Яскрава зірочка на небі, горить, горить і не згаса, а дід фори веселий ще щебіть, дзвінки прозорі, як краса, до неї лине в ці хвилини, в нім слава Господу Христу, що народився, як людина, цю ніч воїстину святу, горить зоря не погасити, вона нагадує для сі, що народився сам спасити, і смерть любові переміг, слава Богу.